Ніколи нам митрополіти київські не казали, що в Закарпаттю київське православ'я. Не казали нам і другі, що московське православ'я. Хто же нам приліпив, що ми московити, московські попи? Ми відповідаємо, ніколи не було тут московських попів. Тут були русинські попи, русини, котрі жили тут, проповідували Слово Божє по-нашому і по-церковнослав'янськи служать. А тот, хто хоче обізвати наших людей, ніби московські попи і московське православ'я, то вже ворог серйозний, хитрий, підступний, бо він розуміє, що просто так люди не пустять чужого пастиря у своє серце. І тому приходиться їм робити вид, що вони глухі, коли ми їм кажемо, не було тут московського православ'я, сьогодні не є і завтра не буде. Тут є завжди Кирло-Мефодіївське православ'я, і ми зі своїм православ'ям вийшли в склад Радянського Союзу, і тоді границі закрилися, ми винуждені були перейти із сербського патріархата у Руську православну церкву. Но нам було комфортно, тому що нам ніхто не нав'язував ні як співати в церкві. Ніколи, ні під яким видом не називалися нам различні традиції, як жили наші предки до вхождення до український, до совєтський час. Ми мали своє. І сьогодні, коли святкуємо апостола і євангеліста Іоанна Богослова, то споминаємо собі, що би не хвалили якісь переводи церковного текста на современні молоді мови, зачастую собрані не від народу, а в кабінетах, ніколи не буде звучати по-современному так, як звучить по-церковному. «Аз єсмь альфа і омега, начаток і конець. Аз єсмь пастир добрий душу свою полагає за овці, а наємник не є пастир, видить, вовка грядуще убігає, а вовк приходить і розпудить овці». Любий перевод буде не кращий і не сильніший. І ми сьогодні розсуждаємо, якщо б ми на Пасху прочитали інший текст, як сказано у Йоанна, «В началі бе слово, і слово бе у Бога, і Бог бе слово». Інжак би не прочитали, наш народ, наші духовні овці не вспознали б наш голос і сказали б, це не наші пастирі. А тому хвалилися многі, що в них австрійська мова, мадярська мова. Сьогодні є в державі українська мова, але її ніхто не предписує обов'язковою бути мовою богослуження. Хоча хтось з наших є регіони, є села, де дійсно служать на українській мові і проблем не є. Але якщо в Закарпаттю 1150 років православ'я і служать на богослужебній мові древній, то нічим не купиш. Хоча і священники нині вже проповідь говорять близько до української мови із употребленням наших древніх карпато-руських, карпато-русинських слов. Святкуємо нині апостола Іоанна Богослова, апостола любві. Да тому, що ми добре знаємо, як важно нам нині вспомнити і читати цього апостола. Це він у 10 главі в Євангелії від Іоанна Богослова говорить за добре пастирство. І коли приходять чужі пастирі і кажуть, от ми будемо, у нас велике преимущество в чому? Або ми молимося по-українськи. І ми молимося, многі молитви йдуть по-українськи. Йдуть слова, вітання, котрі нас митрополіт Київський вітає на Різдво, на Пасху. Ми не цураємося. Но богослужбова мова – це нечто більше є, чим мова якась, котра є у юриспруденції обов'язково і в медицині. Медики до сих пор не відказалися від латинської мови, щоб однакові ліки називалися по цілому світу.
Мова богослужбова – это чудо из чудес, это серце богослужения, а потому наші люди чують голос нині святкуємого євангеліста Йоанна Богослова. Пастир добрий душу свою полагає за овці, не переманює чужі овці, не залізає в чужий двір і не йде на чужу територію, не кличе чужих до себе. Но в случаї чого пастир добрий душу свою полагає за овці. І так буває, що приходять чужі пастирі, і коли видять, що народ їх не слухає, а слухає своїх пастирів, тоді чужі пастирі куди біжать? У суд, щоб судом судити тих пастирів подлинних для народа, щоб засудити пастирів настоящих, а потім зайняти демонстративно і провокативно їх місто. І захвачені храми пусті або полупусті. Почому? Почому люди наші, котрих захватили одних пару храмів, а не збудували новий? Да тому, що хочуть чути голос своїх пастирів, древніх пастирів, жителів Закарпаття, історичних корінних карпатських русинов, котрі владіють русинським язиком, владіють тими всіми прийомами пастирства, владіють всіма напівами, а наші напіви такі, що треба знати вище 500 напівів, многі з них на пам'ять, щоб володіти богослуженням у Закарпаттю. А оскільки наші напіви не вивчаються ніде, крім Пряшівської школи, то ясно стало, що ні один чужий пастир сюди не зайде, якщо ж не зайде сюди як вандал, як наглець, котрий буде бити людей і з допомогою якихось службовців заганяти буде собі людей. Но він ніколи не буде пастир, бо пастиря треба полюбити. І каже Господь, овці гласа мого чують, спознають і йдуть за мною. А от за чужим голосом не йдуть принципово, навіть їх будуть бити. Ну, така сама картина і по всій Україні. Скільки прийшло лжепастирів, котрі ліниві, неспособні будувати храми. І йдуть захвачувати храм. І з якою надією, що, може, і людей заберуть. Но вівці почули пастиря чужого, його голос вовчий, наглий, захватнический. Люди утікають і роблять собі нову церкву, і так спасаються. Бо в Царство Божє йдуть лише ті, котрі суть подлинні вівці Христові, котрі мають у серці настоящу віру і любов. Бо лише так поступаючи, будучи добрими християнами своєї канонічної православної церкви, а на щастя нашої в Україні вона єдинственна, це канонічна православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тому держимося її. І казались ми, в случаї, якби вона утратила, ми б мусили вертатися до Матері Церкви. Хоча віруємо, що устоїмо, і ніхто не посміє заборонити нашу церкву, тому що то слишком велика армія людей, Божих, мирних, благодатних, віруючої Української православної церкви, котрою ми являємося і ми сьогодні в Закарпатті. І нічого нам казати, що ми не інша церква, ми Українська православна церква. І сьогодні маємо центр управління в Києві. Цікаві нам наші люди, котрі йдуть, діти Божі, милі, благословенні, Кирило-Мефодіївські, а у вічності в'єдно з Іоанном Богословом і наслідники Царства Божого. Амінь.